Пінтерест який найкращий час для розміщення пінів на Пінтерест? Вітаю вас, друзі! З вами Прахаровська Світлана. Звертаю вашу увагу, що є певний час, коли ви можете розміщати свої піни, що потенціальні клієнти, якщо ми говоримо про ша, могли їх побачити, і коли люди масово приходять на Pinterest, розглядаючи ваші піни. ну і інших. Користувачів. Друзі, в мене є книга, Пінтерест перші кроки. І в цій книзі я в одному із розділів описала і зібрала статистику, коли лучше всього розміщати піни на Пінтерест по різним компаніям. Якщо ми з вами прослідкуємо цю статистику, то різні компанії указують, що найкращий час, краще время для розміщення це 8-11 вечора, а також добре працювати і розміщати піни 2 по другій четвертій годині протязі дня. Тобто, і ця статистика зверніть увагу по США не по Україні, де не по часу України, а по часу США. Слідуюча компанія теж звертає нашу увагу, що найкращий час для пінг для пінів на Pinterest, це 8-11 вечора, а також добре а, суботній ранок, найкраще время для публікацій. Потім також були компанії, які вказують а від 2 до 4, від 2 до 4 дня, від 8 до 11 вечора слідуча компанія теж 2, 2-4 година дня, 8-11 вечора. А от а, худше времена 5-7 вечора. І від першої до сьомої ранку. І теж ще компанія підкреслює, що від п'ятої до сьомої вечора це найгірший час для розміщення пінів. Тобто, якщо ми з вами почитаємо, пошукаємо і подивимося, які піни. Коли краще розміщати піни на Pinterest, то загальна статистика це між 2 та 4 годинами дня і 8-11 вечора по США. Тобто ми згадуємо, шукаємо приблизно, який час буде у нас в нашій країні, тому що, як коли ви будете розміщати свої піни на Pinterest, ось ви, наприклад, да, ми, наприклад, як ви все заповнили, все вказали, а там внизу є, коли ви хочете миттєво, Поставити, у вас буде автоматично стояти ось так. Публікувати миттєво прямо зараз, а є пізніше. І от, коли ми вказали пізніше, то ми можемо і дату поміняти так. Ось тут вибрати, яка нам потрібна, і час поміняти і обрати, який нам потрібний. Тобто ми згадуємо з вами. Якщо це був час по США 2-4 години дня, то це у нас, якщо я правильно порахувала, можете перерахувати, друзі, це 21, 21 година тере, 23 година, ну, 21, 22, 23. Або якщо це вечірній час в Америці, 8-9 година вечора, то у нас це. Третя четверта, доба, третя, четверта година ночі. Тобто ось такі проміжки. І ви можете, якщо у вас є добре вже зроблений і готовий фотоконтент до ваших лістингів, ви можете їх запланувати, розмістити за один раз, написати описи до ваших пінів на Pinterest. І це вам буде набагато швидше зробити. Тому що, коли ви робите однотипну роботу, то вона швидше робиться, можете підготувати Word документ зібрати всі описи від своїх лістингів. Або що ви хочете додати, які хештеги, і все зробити, а потім скопіювали, вставили і розмістили, запланували свої піни, коли вам потрібно. Ось така, друзі, інформація. Тобто висновки найкращий час, друга-четверта дня, і 8-11 вечора. Це по часовим проміжкам. Якщо вам цікаво більше прочитати про Pinterest, в мене є, в моєму etsy магазині є книги, є різні набори. Тобто про Pinterest є декілька варіантів. Остання секція. В цій магазині, але вибачайте, ще не встигла перекласти на українську. Але якщо вам цікаво, якщо вам це потрібно, прочитайте більше і працюйте над просуванням своїх товарів, своїх пінів на Пінтерест. Якщо щось цікаво, задавайте ваші запитання під відео. З вами була Прохоровська Світлана. Тьомка махає вам хвостиком, бажає вам удачі, так як і я, продажів за кордон на будь-якому маркетплейсі. І слава Україні!